Не провіз і кілометра. Столичний таксист висадив пасажирів, які спершу сказали, що, мовляв, ненавидять українську мову, а потім і від кермувальника почали вимагати, щоб він розмовляв російською. Водій чемно запропонував повернути гроші за поїздку, але у відповідь почув самі погрози. Чим усе закінчилось і чому таки варто опановувати українську мову? Антон Страшко має відповіді. Здравствуйте. Добре. Як вас зовут? Автомобіль таксі – відео з реєстратора. Цей виклик у водія Анатолія починався, як і десятка інших. Хмільні пасажири почали його питати, як Анатолію вдається знайти їх. А як ви знаходитесь? Точка. Не потошся. А як точка определяється? По GPS. А покажи. Але ледь не одразу після того, як автомобіль рушив, він зупиняється. Приїхали, каже водій. Усе через фразу пасажирка Ірини, яка сиділа позаду. Я вашу мову ненавиджу. Ненавиджу, да? Так. Да. Ми приїхали. Такий випадок за 3 роки перший. От, що по поводу такої ненависті, це перший. Анатолій розповідає, почав коректно просити залишити автомобіль, натомість спершу отримав словесну суперечку від пасажира, який назвався Тарасом. Ти розмовляєш зі мною на русском язику. Не хочу я на русский розмовляти. Я говорю, розмовляєш зі мною на русском язику. Ви не розказуйте, на якій мові я буду з вами розмовляти. Потім, коли ладен був повернути списані гроші, чоловік почав лаятись і повторювати те, що казала його супутниця. Чому ви не любите Україну? Ненавижу, как я вас ненавижу, украинцев. Я родился в Киеве. А ты где родился? В Хмельницкой области. А в Хмельницкой области родился. Це ж жлоб'єк. Анатолію все ж вдалося стриматись від емоційної відповіді. Мені за там 90 гривень зараз бити йому лице чи витаскувати з машини. Для чого? Я дуже переживав за машину. Я ненавижу сам українську мову. Ну так все, ну тоді давайте ви вийдете і знайдете таксиста, який теж ненавидить українську мову. Пізніше вже чоловік погодився вийти, а от його супутниця ні. Пасажир навіть просив водія викликати поліцію. На неї. У Толіка є своє мнення, я його вважаю. Пошла. Врешті за 15 хвилин суперечки поїхати таки вдалося. Водій каже, таксує вже 3-й рік і такий випадок трапився вперше. Особливо здивувало, що пасажири самі час від часу говорили українською. Коли сіли, вони говорили суржиком. Вони не говорили ні там чисто українською, ні російською, а чисто от так, як ми говоримо з вами. Ці кадри Анатолій опублікував у мережі. Серед глядачів опинилися і герої відео. Сьогодні жінка подзвонила водієві із вибаченнями. Я просто, ну, я реально, я просмотрела, я вибачаюсь, ну, чесно. Вибачте мене, будь ласка, тому що, ну, ми реально що-то, ми, ну, загнули палку, звісно. Добре. Анатолій каже, видалити відео, яке розійшлося мережею, вже неможливо, але й до поліції щодо розпалювання ворожнечі звертатися не збирається.